Одна людина загинула, семеро поранені. Окупанти ударили ракетами по Покровську, що на Донеччині. За словами керівника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, загарбники двічі влучили по центру міста з інтервалом у кілька десятків хвилин. Пошкодили багатоповерхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування та магазини. Нині на місці працюють рятувальні служби. Одна жінка загинула і більш як 10 цивільних постраждали у Херсоні. Не вщухають обстріли. Ворог щодня гатить по житлових кварталах. Унаслідок нічного влучання ворожого снаряда у 9-поверховий будинок зайнялася пожежа. Про наслідки обстрілу розповість Валентина Федорчук. Прильот був без 10 час. Засвістіло, хорошо засвістіло. Бахнуло, бахнуло і почало горіти. Мешканці цієї багатоповерхівки досі оговтуються після нічних подій. Згадують, як прокинулися від потужних вибухів, а згодом відчули запах диму. Горів один із під'їздів. Проснулася в шатанні нашого дому, а я спала на второму. І надо мною це все пролетіло туди внутрі. Ну і потім я вискочила. Думаю, що ж так світло, я гляну, а там почали горіти. Ворожа ракета влучила у квартиру на третьому поверсі. Звідти зайнялася пожежа і поширилася фасадом багатоповерхівки. До прибуття рятувальників уже горіли квартири на 5 поверхах. Вогнеборці допомогли вибратися з палаючого будинку 8 мешканцям. Медики після обстеження у 7 діагностували ситуаційну невротичну реакцію. Ще одну маломобільну жінку похилого віку доправили до лікарні через стрес. Її квартира повністю вигоріла. Також отримали теплові удари двоє рятівників. Які гасили пожежу, була жарка ніч не тільки внаслідок обстрілів, а внаслідок великої температури повітря. Місцеві жителі кажуть, постраждалих могло бути значно більше, якби їхні сусіди своєчасно не евакуювалися. Місцеві кажуть, людей тут залишилося небагато, адже у цей мікрорайон прилітає досить часто. Поряд з місцем події гуртожиток, який напередодні також зруйнувала російська ракета. Жителі Херсонщини зізнаються, від наслідків ворожих обстрілів у жилах холоне кров. Але лишати домівки і евакуюватися в безпечніші регіони країни теж не погоджуються. Мінометний з тої сторони, воно ж баха, то бух я це сюди. Так рази три, по-моєму. А тут общежиття ще раніше. Перші, як почали обстрілювати, він повністю розрушений. Це все время сюди прилітає. На правобережжі Херсонщини нині проживають 170 тисяч людей проти 400 тисяч, які тут мешкали до повномасштабної війни. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. Ворог намагається відволікти українське військо на певних ділянках фронту. Проте безуспішно. Сили оборони продовжують визволяти українські території від загарбників. Про це головнокомандувач Валерій Залужний повідомив голові об'єднаного комітету начальників штабів США Марку Міллі у телефонній розмові. Говорили також про потреби наших оборонців, зокрема про постачання техніки та боєприпасів. Мінус російський алігатор. Поблизу Роботиного, що на Запоріжжі, військові 47-ї бригади знищили російський гвинтокрил К-52 з переносного зенітно-ракетного комплексу. Про це повідомив командувач угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Він також заявляє, що на Таврійському напрямку сили оборони рухаються вперед. Втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими становлять 171 особу. Знищили 28 одиниць військової техніки противника і ще 3 склади боєприпасів окупантів. Про втрати ворога повідомили і в Генштабі. Звітують, українська авіація за минулу добу 9 разів ударила по районах зосередження російських військ. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 1 район зосередження сил ворога, 5 артилерійських засобів та радіолокаційну станцію. На полі бою Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, кажуть у Генштабі. Мости на тимчасово окупованих територіях втомлюються один за одним. У неділю ЗСУ вразили одразу дві автомобільні переправи біля Чонгару та Генічеська. Це 2 ключових шляхи сполучення російських окупантів. Тому удари значно ускладнять логістику і вже змусили московитів шукати альтернативні шляхи для постачання зброї.
Загарбники заявили, що було 3-4 прильоти, а пошкодження нібито не суттєві. Однак кадри свідчать про протилежне. Лідія Середюк продовжить. Паніка, вибухи, прильоти. ЗСУ смалять мости, що ведуть до окупованого Криму. У неділю окупаційна влада та пропагандисти заволали про удари по двох автомобільних мостах – Чонгарському, що сполучає Крим і лівобережну частину Херсонської області, та по переправі, яка сполучає Генічиськ із Арабатською стрілкою. Колаборанти стверджують, що по цьому автомобільному шляху ЗСУ випустили наче 12 ракет Storm Shadow. 9 нібито збили. Після ударів окупанти закрили пункт пропуску Чонгар – один із трьох на адмінмежі із Кримом. Представники окупаційної влади заявили, що на обох мостах пошкоджені лише автомобільні полотна. Опори нібито встояли. А на кадрах прильотів по Чонгарському мосту – величезна вирва посеред дороги. Міст у Генічиську, з огляду на світлини, постраждав набагато більше. Його продірявило, погнуло, а окрім транспортного полотна – перебитий і газопровід. В ЗСУ офіційно підтвердили удари по мостах і зазначили, що вдалося успішно вразити два ключові шляхи сполучення окупантів. І в Україні є така зброя, завдяки Франції, Великій Британії, ми маємо можливість завдавати ударів високоточних, потужних, ну і головне, що діставати далеко. Атаки по переправах до Криму – тактика, щоб ускладнити або й взагалі заблокувати шляхи для московитів на окупованих територіях і створити сприятливі умови для ударного контрнаступу українського війська. Чонгарські шляхи та мости, якщо їх зруйнувати, чи зруйнувати навіть автомобільні шляхи, то перевозити щось в тимчасово окупований Крим буде просто неможливо. Залишиться тільки Кримський міст, який теж вразливий. Це дуже вдала атака наших збройних сил. І зараз важко навіть уявити, як вони збираються щось рухати, техніку, зброю. В Американському інституті вивчення війни проаналізували, що тепер загарбникам буде не солодко. Адже вони мусять коригувати налагоджені східні маршрути між Кримом та Херсонською областю і обирати західніші, значно довші шляхи або і прямувати сільськими дорогами. А це точно вплине на постачання зброї московитам. Зокрема, цими ударами ЗСУ перервуть перекидання російського особового складу та техніки з півострова у частину Запорізької та Донецької областей, де тривають тяжкі бої. Те, що вони підтягували з Кримського півострову, вони зараз змушені пускати в обхід. Об'їзні шляхи вони вже позначили. Це через Армянська, це критично близько до сил оборони. Вони і зараз вже відчувають, що далекобійність сил оборони їх дуже суттєво лякає і дивує. Ураження мостів є частиною широкої стратегії ЗСУ, вважають аналітики. Кара небесна окупантам почастішала цього літа. У липні сили оборони вивели із ладу залізничний міст через Чонгар. А вперше ракети прилетіли у червні і по залізничному, і по автомобільному шляхах. А це кадри дуже втомленого Кримського мосту, коли невідомий дрон знищив автомобільну частину переправи. І спекотне літо для московитів триває. Лідія Середюк, 5 канал.